Всі фракції висловили свої позиції. Фракції, так би мовити, колишньої коаліції «Європейська Україна», тому що ви знаєте, чимало фракцій висловилися про вихід. Ми раді, що насправді зараз наші партнери з найбільшої фракції коаліції «Блоку Петра Порошенка» нарешті запропонували, відгукнулися на нашу пропозицію запропонувати свого кандидата в прем'єр-міністри, оскільки саме блок Петра Порошенка виступив ініціатором того, що не може більше працювати з урядом Арсенія Яценюка. Власне, висуваючи цього кандидата, лідер фракції блоку Петра Порошенка заявив, що вони розглядали варіант технократичного уряду, але не побачили під нього голосів. Відповідно, вони запропонували варіант партійного уряду, який від БПП міг би очолити Володимир Борисович Гройсман. Відповідно, ми цю пропозицію як Народний фронт приймаємо і висловлюємо вдячність партнерам, що така пропозиція нарешті була озвучена. Ми хочемо так само почути ще програму діяльності уряду, або текст коаліційної угоди, що є принципово важливо. І будемо на фракції вже в понеділок обговорювати як кандидатуру прем'єра, так і основні позиції коаліційної угоди і програми дій уряду. Інша проблема, яка з'ясувалася зараз на засіданні фракції, Олег Ляшко передав Володимиру Гройсману свої підписи з тим, що він відкликає підписи своїх депутатів з-під коаліційної угоди. Таким чином, сьогодні там лишається менше вже 226 підписів, і учасники наради зійшлися на тому, що є великі сумніви щодо існування сьогодні коаліції. Наша позиція тут є такою, що нам необхідно наступного тижня по максимуму провести переговори з усіма фракціями для того, щоб абсолютно в конституційний спосіб забезпечити формування коаліції під новий кабінет міністрів, щодо якого ведуться станом на зараз переговори. І тут я особисто від себе можу сказати, я точно знаю настрої у фракції «Народний фронт». Ми не будемо в коаліції ні з групами, де є депутати, які голосували за закони 16 січня, ні там з якимись депутатами «Опоблоком», ні, відповідно, з «Тушками». Тому нам сьогодні треба або дійсно мати 226 в межах двох фракцій, але, як на мене, це далеко не оптимальний варіант, тому що ви всі дуже добре знаєте ситуацію в залі. І ви знаєте, що дуже часто депутати, м'яко кажучи, не найбільш дисципліновані працівники в Україні. І тому для того, щоб знаходити голоси під голосування, для того, щоб зробити парламент дієздатним і ефективним, нам важливо залучити якомога більше фракцій, щоб в нас все-таки була адекватна підтримка в залі. Тому я думаю, що ми маємо, знаєте, вичерпати всі можливості для того, щоб сьогодні забезпечити роботу коаліції, для того, щоб сформувати цю коаліцію з якомога більшої кількості депутатів, для того, щоб напрацювати зміни до коаліційної угоди або новий текст цієї угоди. І, відповідно, тоді уряд, який вже запропонований тепер блоком Петра Порошенка, міг би виконувати ці напрацювання, цю коаліційну угоду. Фракція поки що не обговорювала кандидатуру Гройсмана, тому що станом до вчорашнього дня, ви знаєте, в нас було декілька кандидатур, в тому числі так званого технократичного кабінету міністрів. Тому очевидно, що ці пропозиції треба розглянути, але ключове завдання, що нам потрібен сьогодні перелік тих пріоритетів, над яким хоче зосередитися Володимир Борисович Гройсман. Юрій Луценко заявив, що його фракція висуває Гройсмана саме через те, що він є фахівцем з децентралізації, це є одним із пріоритетів, але потрібно розуміти і інші пріоритети. Ви знаєте заяву Ляшка, який так само оприлюднив свої три базові вимоги. Він сказав, що він готовий вступати в коаліцію, але за умов виконання цих трьох своїх базових вимог. Тому тут ключове питання до обговорення під програму, під, очевидно, знаєте, уряд, який би міг виконати цю програму. І тут ми насправді близькі до підтримки тих критеріїв, які оголосила Наталія Яресько, і які в тому числі і були схвалені нині діючим урядом. Тому, знаєте, тут не тільки про прізвище зараз йдеться. Дійсно йдеться і про програму, дійсно йдеться про склад. І дійсно йдеться про те, щоб цей уряд, наступний уряд, не був урядом трьох місяців.
нам потрібен справді дієвий уряд. А без коаліції в парламенті цього не буде. Тому всі говорили про якісь перспективи позачергових виборів. Ну, знаєте, якщо нам не вдасться сформувати дієву коаліцію, то інколи, мені здається, лучше ужасний кінець, чим ужас без кінця. Да? Тому що спостерігати за неефективним парламентом, ну, так само, я думаю, країна втомилася. Тому наступний тиждень, я думаю, оці коаліційні перемовини займуть значну частину.